Всім привіт! Це огляд на Beizu Super Mini CG203 – компактний електричний компресор для накачування коліс автомобіля, мотоцикла, велосипеда, м'ячів і не тільки. Компресор з простим інтуїтивним керуванням. Одним натисканням кнопки можна обрати тип транспортного засобу та перейти до процесу накачування коліс. При досягненні вказаного значення компресор автоматично завершить свою роботу. Немає необхідності контролювати тиск, температуру чи інші параметри. Насос працює доволі швидко та автоматично. Поставляється компресор в фірмовій картонній коробці. В комплекті компресор, шланг штуцером довжиною 15 см, перехідник для накачування коліс велосипеда, матраца, м'ячів, кабель живлення через прикурювач від автомобіля довжиною 3 метри. На жаль, в комплектації 2023 року чохол відсутній. Корпус пристрою виготовлений із матового АБС-пластику. Зверху знаходиться різьба для підключення шланга та невеликий ліхтарик для підсвічування робочої зони в темну пору доби. Знизу роз'єм живлення та решітка, за якою знаходиться система активного охолодження. В цілому якість виконання та збірка на високому рівні. На лицевій стороні розташований цифровий дисплей та 4 кнопки керування. Кнопка М відповідає за перемикання режимів підкачування. Автомобіль, мотоцикл, велосипед, м'яч та ручний режим. В кожному зазначеному режимі зберігається потрібне значення тиску. Натиснувши кнопку М на 2 секунди, можна переключити одиниці вимірювання. Бар – фунт на квадратний дюйм. Кнопками плюс та мінус задаємо необхідне значення. За замовченням на дисплеї відображається встановлений тиск. У випадку, коли компресор підключений до колеса, поточний тиск у шині. Якщо розібрати насос, то всередині ви знайдете електродвигун на 12 вольт з швидкістю обертання 18 тисяч обертів на хвилину, вентилятор, зубчату передачу та кривошипно-шатунний механізм. Як ви бачите, усі елементи виготовлено із металу. Продуктивність такого компресора становить 30 літрів на хвилину. Виробник заявляє, що колесо розміром 205 на 55 R16 компресор накачає до 2,5 бар за 6 хвилин. На жаль, саме такого розміру колеса у мене під рукою немає. Тому для перевірки продуктивності візьмемо колесо розміром R17 215 на 50 та накачаємо його від 0 до 2,5 бар і поглянемо, скільки знадобиться часу для цього Beizu Super Mini. Результат ви бачите на екрані – 8 хвилин на одне колесо. Також варто зазначити, що при тривалій роботі компресор залишається прохолодним, фактично не нагрівається вище 36 градусів. Це завдяки системі охолодження. Вентилятор затягує холодне повітря та пропускає крізь усі елементи пристрою. Далі візьмемо теж колесо та проведемо аналогічний експеримент з класичним компресором від 70 May. Та поглянемо, за скільки часу він впорається з аналогічним завданням. Варто зазначити, що продуктивність цього великого компресора складає 32 літри в хвилину. Результат ви бачите на екрані. Трохи більше 4 хвилин. Виходячи з отриманих результатів, Beizu Super Mini навряд чи має продуктивність 30 літрів в хвилину. Скоріш за все, лише 18-20. Для перевірки точності показників цифрового манометра скористаємося аналоговим приладом. Як ви бачите, точність на рівні 1/10 бар. Загалом це хороший компресор. Місця займає мало, для підкачування автомобільних коліс продуктивності достатньо. Автоматичне вимкнення при досягненні необхідного тиску. Захист від перегріву також присутній. Виходячи з власного досвіду користування, форма та розмір компресора – це як перевага, так і недолік. Думаю, ви вже помітили, що під час роботи компресора його потрібно або ставити на якусь поверхню, або тримати в руках. Поверхня не завжди може бути чистою і не завжди може бути рівною, а тримати його в руках протягом усього часу роботи – це ще те задоволення. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!